Друзі, всім привіт! Мене звати Тетяна Кравець, я незалежний партнер міжнародного туристичного клубу «Інкрузес», який швидкими темпами зростає вже в 208 країнах світу за 8 років. У нас же 1 642 000 членів клубу, які успішно подорожують з нашим клубом, 346 183 партнери, які займаються бізнесом, так само, як і я, да, в цьому клубі. В нас величезна кількість досягнень, які відображені на нашому сайті перед тим, як ви зайдете до себе в кабінет, обов'язково продивіться це. Да, тобто в нас є чим ділитися з вами, нам є куди вас запрошувати, тому що ми вже багато чого досягли самі. От, і хочу вам сказати, що саме з нашим клубом ми робимо ці всі подорожі доступними, можливими. І зараз я поміняю навіть мови, щоб ви подивилися, що в нас 17 мов на нашому сайті, да, доступними, можливими і навіть прибутковими. Отже, в чому, так сказати, вигода бути з нашим клубом? Хочу вам сказати, що саме «Інкрузес», зараз це вже «Ingroup International», робить завдяки нашій програмі лояльності ті всі ціни більш прийнятними для нас з вами. Да? І ми з вами можемо вибирати величезну кількість пропозицій на нашому сайті. От, і прошу вас звернути увагу на те, що в нас вже на сьогодні більше 21 тисячі пропозицій по круїзах. У нас такий ексклюзив, да? Більше 150 тисяч пропозицій по готелях і курортах, більше 300 тисяч пропозицій по турах, екскурсійних програмах, індивідуальних трансферах по всьому світу. От, і якщо ви плануєте свою подорож, то я думаю, що є сенс замислитися над тим, що все ж таки самостійне бронювання на платформі вигідних подорожей для вас дійсно стане більш вигідним, да? Тавтологія така, більш вигідним, тому що саме тут ви зможете сісти з родиною, подивитися на ці всі пропозиції, вибрати саме те, що ви хочете, а не те, що вам пропонує якась конкретна туристична агенція. Да? От, вибрати те, що вам захочеться, дуже легко забронювати собі і отримати вигідні ціни. Отже, для тих людей, які вже приєдналися до нашого клубу в якості туриста або туриста і партнера, в них вже створений їх кабінет, так званий, да, в кожного свій. От, треба зайти в кабінет, всі вже знають, як туди заходити. Ми заходимо в свій кабінет за своїм логіном і паролем і попадаємо на таку сторіночку. У мене тут включена демо-версія, бачите, тут скрита моя фотографія, мої, так сказати, персональні дані, от, і скільки в мене грошей на рахунку на подорож, скільки в мене грошей на рахунку я отримаю в якості винагород і бонусів від компанії. От, ну і зараз переміщу трошечки свою себе, щоб ви побачили, що от з цієї сторони в нас є три платформи, ось одна з них – це круїзи, друга – це готелі і третя – це тури. Отже, почнемо з круїзів. Ми вибираємо круїзи і от бачите, тут я задаю пошук. Мені компанія, до речі, нагадує, що 4 числа жовтня місяця в мене стартує круїз з Барселони на 2 тижні з відвідуванням Іспанії, Італії, Франції, Іспанії, Канарських островів, Португалії, острова Мадейра, Фунчала. От, і це буде дуже така захоплююча подорож. І компанія, оскільки моя резервація зберігається на сайті компанії, то компанія мені ще нагадує про те, що Тетяна, не забудь забронювати собі ще до цього готель або якийсь курорт, щоб ти змогла насолодитися всіми, так сказати, привабливими сторонами Барселони, тому що круїз на стартує з Барселони. 21 тисяча направлень, унікальних направлень, глобально по всьому світу очікує вас тут. Як працює наша система? Дуже просто. Треба для того, щоб ознайомитися з тим, що пропонує нам компанія, треба вибрати напрямок. От, і на першій сторінці ви будете бачити такі гарячі пропозиції від компанії. Отже, ми вибираємо напрямок, звертаю вашу увагу. От всі наші напрямки, ви бачите,
Це Африка, Аляска, Антарктика, Азія, Австралія, Нова Зеландія, Багами, Фіджі, Середній Восток, Мексика, Медитеріан, тобто Панама, Скандинавія і круїзи по всьому світу. Тобто для того, щоб нам познайомитись, що тут є, ми вибираємо напрямок, хай це буде круїзи по всьому світу, да? І вибираємо обов'язково період часу. Тобто нам треба задати дату. І звертаю вашу увагу, що це з вересня 24-го року до вересня 26-го року. Хай це буде в нас, припустимо, January 26, да? І задаємо пошук. Ми можемо відфільтрувати собі, з якою круїзною компанією ми хочемо подорожувати. Да? Тобто тут в нас указано, які компанії обслуговують саме цей напрямок в цей період часу. От на січень місяць 26-го року компанія Massey Cruise, Princess Cruises, Seabourn, Oceania. Чотири компанії, які надають нам послуги. І ми можемо вибирати, на якому лайнері ми хочемо відправитися. Можемо вибирати порт відправлення, да, це може бути з Європи, з Барселони, з Геною, або може бути з Лос-Анджелесу, або може бути з Майами. Да? Тобто ми вибираємо і кількість ночей 60, 80, 90, 180. Тобто ми вибираємо все, що ми хочемо, і дивимося наші пропозиції. Бачите? Дуже просто і легко. Якщо ми хочемо вибрати інший напрямок, ми побачимо, що інший напрямок в нас обслуговується, припустимо, іншими лайнерами. Хай це буде в нас Mediterranean, і хай це буде в нас, припустимо, період часу. Давайте подивимося, щоб це в нас був, припустимо, травень 25-го року. І от наша пропозиція вже змінилася. Бачите, в основному це компанія Massey, Costa, різні лайнери. Princess Cruises у нас тут є, да? У нас є Disney, дуже цікавий, у нас є Conard. Які, це, бачите, тут компанії, які обслуговують Mediterranean, Середземномор'я в цей період часу. Princess Cruises, Azamara, MSC, Costa, Norwegian, Cunard, Virgin Voyages, Explorer, Seabourn, Oceania, Disney Cruise. Тобто така величезна кількість пропозицій в нас от зараз тут для того, щоб ми з вами відправилися в цю подорож. Де в нас знаходяться готелі? Готелі знаходяться в нас ось тут. І хочу звернути вашу увагу, що тут в нас є так звана Price Match Guarantee. Якщо ми клікнемо на ці опції, ви побачите, що це означає. Це означає, що якщо ви робите резервацію, тобто бронюєте на сайті InCruises свій готель, і протягом 72 годин ви знаходите на інших ресурсах, це може бути і Booking, і якийсь інший ресурс, да, готель при коректному порівнянні, таку ж саму кімнату, на такий же період часу, і там пропонується нижча ціна, то нам компанія повертає різницю в ціні за готелі в однократному розмірі, за круїзи в п'ятикратному розмірі. Це означає, що компанія відслідковує те, щоб в нас пропозиції були по бронюванням завжди найкращі. Отже, дивимося на наші пропозиції по готелях і курортах. 150 тисяч плюс глобальних напрямків, які очікують нас. Ну і тут ми можемо знов-таки задати, хай це буде Барселона, знов-таки, да, Барселона, Спейн, да, тому що може є бути дублюватися назва міст. Задаємо, з якого періоду часу, хай це буде жовтень, дійсно, тому що ми з жовтня їдемо, з жовтня і по четверте, з другого по четверте, і задаємо пошук. Бачите, компанія мені нагадує, що у вас круїз Барселони, тому не забудьте забронювати готель. І задаємо пошук. Щось я не так зробила. Ага. Fine Hotel. Я отак нажму на цю опцію, вони мені зразу її пропонують, да. Щоб зробити легше мій пошук. От тут ми можемо знизити ціни, тому що я хочу вам сказати, ціни можуть бути різноманітні. Да? Я навіть бачила у Флоренції готель, який коштує 4 тисячі доларів, євро за одну ніч. Да? От. Отже, тут, бачите, в нас є сортировка. Сама висока зірковість готелів можна відсортувати, можна за цінами відсортувати, можна за назви готелів,
От, або да, може показати саму найнижчу ціну. Да? І можна знизити ціну, подивитися, що нам компанія буде пропонувати. От і ми вже бачимо. Бачите, є такі готелі, є такі готелі, є і без Барселона Малет 76 доларів і так далі, і так далі. Причому можна продивитися пропозиції і де вони розміщаються на карті, тобто все дуже зручно. Ну і якщо ми клікнемо на опцію цього готелю, ми подивимося, що це апріорі готель пропонується на дві персони. На дві персони, бачите, two adults. Ви, звісно, можете додати туди, є галерея, де ви можете подивитися фотографії, ви можете туди додати дітей, можете збільшити кількість, так само, як і на круїзах, збільшити кількість людей до 6 дорослих в каюті, до 4 дітей, да? А вдруг у вас така многодітна родина. От. Ну і все, ви бронюєте, вам приходить бронювання на ваш кабінет в розділ платежі, квитанції. От. Ну і додатково ви ще отримаєте цю інформацію на свою електронну адресу. Отже, тури. Тури так само, бачите, у нас 300 тисяч плюс турів. Хочу вам сказати, що нещодавно була дуже гарна пропозиція. Дуже гарна пропозиція, хай це буде Італія, да? Італія. А, по регіонах, да. Італія Бруце, Італія Анкона. Бачите, треба пройти. Можна написати Рому. Ром Італі, так само вибрати дату, припустимо, хай це буде вже туди подалі, бо зараз дуже багато туристів, хай буде до 26-го цей період часу, і задаємо пошук. Так, ну, ви бачите, тут різноманітні тури на декілька годин, на різні. Так от, нещодавно була дуже класна пропозиція, яка теж у нас знаходилася в розділі «Тури». Це була така програма, вечірня програма «Захід сонця» на Босфорі на 25-метровій яхті з шампанським, з таким, знаєте, з музикою, з живою музикою. І це було дуже романтично. Тобто компанія нам періодично присилає сповіщення про те, які акції проводяться. От, ну і в Італії дуже багато екскурсійної програми турів ще пов'язані з приготуванням їжі, майстер-класів таких. Тому це дуже цікаво. І зараз дуже популярність набирає такі тури, такі екскурсійні програми, як, знаєте, на свіжому повітрі, на природі, в олівкових рощах, з приготування з домашнім вином, з домашньою приготовленою там піцею або пастою, да, все це на воді, яка з джерел, місцевих джерел, тобто дуже цікаве, багато таких різних. От бачите, тут Rome Wine and Food Tour і Trastevere, це така зона, дуже приємна зона, в принципі, в центральній частині Риму. Тобто ви можете все вибрати, що завгодно, на свій смак. От, ну, в основному я вам показала, як це відбувається, і де у вас знаходяться ваші квитанції про ваші бронювання. А ось тут, бачите, я нещодавно забронювала собі круїз, я вам вже сказала, на дві персони, на два тижні, з 4 жовтня. І от в розділі платежі квитанцій в мене зберігається оце бронювання. Виглядає воно приблизно таким чином, да, де прописаний маршрут наш, да. От, ну і тут же прямо можна зробити собі чекін, коли приходить час. От, ну і все, ніяких складнощів немає. Тому подорожувати з нашим клубом дуже вигідно, тому що завдяки нашій програмі лояльності ви зможете отримати найкращі ціни, ви зможете мати величезний вибір, як ви вже переконалися. І саме цікаве, що всі наші подорожі ще можна застрахувати так само. От, причому страхування не коштує величезних коштів.
Тому що нещодавно чули якісь такі заоблачні ціни. В нас це дуже лояльні ціни, так само, як і вся наша програма лояльності. От. І хочу вам сказати, що ви знаєте, все більше і більше людей, які бронюють свої подорожі в онлайні зараз, так само, як і купляють ви більшість продуктів, сервісів в онлайні. Зараз приходить час онлайну. От, і ми, як ви бачите, в нас така ж сама платформа по бронюванню, як і Amazon, як і Airbnb, да, Amazon товарів, Airbnb послуги по бронюванню апартаментів, да, як Booking так само працює. І тут ви самостійно вибираєте те, що ви хочете, куди ви хочете. І що саме цікаве, що якщо ваша подорож за вини третьої сторони, тобто круїзної компанії або форс-мажорних обставин, таких як, припустимо, пандемія була в нас, да? Або початок війни в Україні, коли у багатьох українців були заброньовані подорожі, в 100% об'ємі нам всі гроші повертаються назад на наш туристичний рахунок, який знаходиться ось тут. І в кожного туриста є свій індивідуальний, бачите, unique membership code, свій індивідуальний код, який підтягується, коли ми бронюємо свої подорожі. Тобто, все дуже зручно, конфіденційно. Бачите, я навіть не можу вам показати, що тут в мене відбувається. Да, от тут в мене списані гроші були на бронювання. От конфіденційно, зручно, прибутково, тому що таких цін вам запропонувати більше не зможе ніхто, а тільки наша компанія. От, ну і хочу вам сказати, що в нас вже величезний досвід з цього приводу. І я вам показала статистику, скільки вже людей подорожує з нами з різних країн, 208 країн. От, тому вибирайте, вирішуйте, що вам вигідно, чи бігти вам в туристичну агенцію, замовляти свої тури, а потім очікувати відміни і бути залежними від того, що вони вам запропонують наступним, да, куди ви будете, як ви будете свої гроші отримувати назад, тому що в більшості випадків туристичні компанії пропонують ваучери, от, або якісь нові там подорожі. Ну, а ви, припустимо, вже не хочете, ви хочете вже відкласти це на рік або на два. От, в нашому випадку, знов повертаюся до цієї теми, гроші 100% повертаються назад на ваш туристичний рахунок, і ви знов можете вибирати саме те, що ви хочете, їхати з тими людьми, з ким ви хочете, в той час, коли вам буде зручно. От, тому розгляньте цю пропозицію, а ще дуже багато цікавих нюансів є в нашому клубі, тому що, ну, по-перше, ми не тільки платформа по бронюванню, ми ще і спільнота, міжнародна спільнота людей, які люблять подорожувати, які хочуть побачити світ, які люблять розвиватися, тому що в нас дуже багато навчальних програм, які так само відображені в нашому кабінеті, про це наступного разу. От у нас дуже багато навчальних програм, і якщо ви шукаєте самореалізації, якщо ви хочете більшого, якщо ви вже досягли потолку стелі, да, в своєму бізнесі, ви хочете більшого, це сюди. Якщо ви просто шукаєте додатковий дохід, це так само сюди, тому що саме зараз, в цей час, це дуже актуально, сидячи де завгодно, в своїй квартирі, на пляжі, там, скажімо, або на кухні, або десь в офісі, або на вулиці, маючи тільки комп'ютер або телефон, ви можете рекламувати цей наш бізнес, наш неймовірний клуб і отримувати за це винагороди, бонуси, регулярні виплати і постійну заробітну плату, так звану. Тому ви ніколи не будете тут самотні. Ви отримаєте тут поштовх до розвитку, ви отримаєте тут багато програм, які допоможуть вам зростати, тренінгів різноманітних, і зможете подорожувати світом. І пам'ятайте, що життя в нас одне, і побачити хочеться побільше. І не треба відкладати його на потім, тому що наше життя – це саме те, що з нами відбувається тут і зараз. Допомагаючи іншим подорожувати вигідно, ми допомагаємо собі зростати. І мені дуже подобається наша місія, тому що багато хто потребує ще допомоги і в плані підтримки моральної, і фізичної, в плані того, щоб дати людям можливість заробляти.
Це те, що ми робимо разом з усіма членами, партнерами нашого клубу. На цьому я закінчу, я виходжу зі цього кабінету. Бачите, це дуже просто. І до нових зустрічей. Па-па!